В Рахові під час фестивалю «Гуцульська бриндзя» відбулися і Григорян за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Ведучим і головним рефері змагання був Василь Вірастюк – людина, що збирає натовп лише однією своєю присутністю. Ідея проведення турніру виникла буквально 2 тижні тому. Фактично, можна сказати, спонтанно. І хочу ще раз сказати, що відбувається за підтримки Василя Петьовки. Ось, за це ми їм дякуємо. Деколи в нас бувають ось такі фактично спонтанні турніри. Ми до них завжди готові, завжди є спортсмени, які готові виступати. Цікава подія для нас, ми займаємося спортом. Цікаво було відвідати, подивитися на людину, легенду. Якщо подивитися на Петра Вірастюка, я давно захоплююся його, дивився раніше, як він там перетягувався, як змагалися. Було дуже цікаво. Зараз хоч подивитися, як будуть наші земляки змагатися. До сьогоднішнього змагання стронгменам підготували 5 вправ. Тайрфліп, логліфт, колесо Конана, крусіфікс 12 кг та підіймання кулі 90 кг на плече на рази. Незмінними суддями були стронгмени Назар Павлів та Роман Зажирко. Знаєте, про це трошки довше розказувати. Є певний принцип написання програми турніру. Самий головний принцип такий, що вони не повинні бути вправами однаковими. Тому в кожному турнірі прописуються вправи таким чином, що це повинно бути і швидкість, і витривалість, і верхній плечовий пояс повинен працювати, і також м'язи тіла, нижньої частини тіла. Вагова категорія у нас від 95 і 110 присутні у нас спортсмени, і навіть є декілька спортсменів 110+. Тож сьогодні буде досить так цікаво, насичено і потужно. В змаганнях взяли участь 9 атлетів. Під час справ вони показували хороші результати і йшли майже на рівних. Тим не менш, всі спортсмени були впевнені в собі і не збиралися опускати руки. На жаль, тільки ці учасники змогли бути у формі на сьогоднішній день. Дуже багато чемпіонатів, дуже насичена програма наших виступів, кубків. Був проведений чемпіонат світу у Бурсі недавно. І ми просто змогли зібрати таку кількість спортсменів в даний момент. Я змагаюся сьогодні за титул ігри горців. Постараюся показати максимальний результат. Можу додати те, що в мене 14 вересня буде найсильніша людина України, до якого я відібрався. Ці змагання приїхали одні з самих сильних суперників. Декілька людей попали також зі мною на найсильнішу людину України. І змагатись ми будемо до кінця. Всі потенційні спортсмени, суперники мої, всі в гарній формі. Ми кожен раз з ними виступаємо в місті. Не можу сказати, не можу очікувати от них, що вони можуть видати кожен раз. В кінці змагань пройшов підрахунок балів, з результатами якого перше місце зайняв чемпіон з Хусту Денис Бережник. З невеликим відривом від нього на другому та третьому місцях опинилися Руслан Петруня з Києву та В'ячеслав Антохін з Вінниці. Всі інші стронгмени запевняють, що не призові місця – лише тимчасовий результат, і вони і надалі продовжать брати участь у змаганнях і боротися за перемогу.